Зі сторони Миколаєва та зі сторони Нового Бугу на в'їздах до Баштанки фур зібралось кількасот. Від 6-ї ранку чекає можливості проїхати Олег. Їде з Харкова до Одеси. Везе 34 тонни вантажу. Чоловік не розуміє, чому його та інших водіїв не пускають через місто. Чому жителі цього міста – люди? А ми водії – 200 осіб. 100 осіб з того боку, 100 з цього. Ми не люди? Ми всю ніч повинні стояти і чекати. Я проїхав з Харкова всю ніч. Тепер я повинен стояти тут цілий день. І як працювати, поясніть. Вони тут перекрили. Не можна нас через місто пустити? Можна. Вчора ввечері, 1 червня, цю ділянку об'їзною розмило дощем. Тож фури поїхали через Баштанку. Сьогодні від ранку на дорозі задіяли працівників та техніку міських комунальних підприємств, аби засипати великі ями та забезпечити проїзд. Це частина дороги Н-11 Дніпро-Миколаїв. Її ремонт розпочали у 2020 році, проте через складність ділянки призупинили. Питання в тому, що її розпочали робити і зупинилися, тому що тут проблемне місце, тут треба робити дренажі. На даний час після дощів все розмили і фури не можуть проїхати по цій дорозі. Вчора з вечора був колапс, їхали через місто, у нас там аварійна гребля, тому там проїзд важкогрузових транспорту заборонений. Всі поїхали через місто, тому що тут і загрузали фури, і витягували їх, і не могли проїхати. Аби фури не руйнували дороги у Баштанці та не їхали аварійною греблею, у місто їх не пустили ініціативна група місцевих жителів. Дорожні знаки у місті свідчать про те, що для великовантажного транспорту проїзд заборонено. Житель Баштанки і учасник перекриття траси Володимир Яник говорить, 1 червня через погодні умови на об'їзній дорозі застрягли дві фури, після чого і почався затор. Всю ніч поліція виписала протоколи, потихеньку їх випускала з городу, тут перекрили. І оце ж вони стоять тут вже другі сутки. Багато машин стоїть другі сутки. Утром приїхав голова адміністрації Дмитрів, приїхав зам мера Васильєв Олександр Сергійович, прислали добробут, прислали техніку з Ніколаєва, прислали 100 тонн відсіва. Зараз вони засипають, зараз можна буде приїхати, подивитися, як там працює техніка, як вони будуть робити пуски, побачимо, як воно буде працювати. Якщо ні, треба буде ще посипати, будуть ще потрамбовувати, будуть підвозити ще, що там, відсів. Н-11 – дорога державного значення. За словами Олександра Васильєва, підрядна організація «Полтавабудцентр» працює над коригуванням проєкту. Поновити ремонт зможуть лише після цього. Проте строки поки що невідомі. Жоден із номерів, вказаних підрядною організацією у офісних базах даних українських компаній, не є дійсним. Ми нічого, ніякі сроки не ставимо, тому що це дорога не в нашому підпорядкуванні. Це дорога державного значення. Тобто ми по великому рахунку до неї не маємо ніякого відношення. Але ми, коли її робили, ми старались максимально контролювати, щоб все виконувалося і допомагали своїми силами. Місцеві жителі і надалі перешкоджатимуть руху фур, які намагатимуться проїхати Баштанкою, сказав Володимир Яник. Валентина Гурова, Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.